Коли ми обирали мером Києва Віталія Кличка, він здавався нам непоганою альтернативою і молодим кадрам Черновецького, і крадійкуватим чиновникам старої школи. Але мер став не альтернативою, а ширмою, за міцною статурою і слабким інтелектом якого сховалися і молоді кадри, і старі крадії, які під гаслами про європейську столицю побудували для себе справжню годувальницю, в якій є навіть власний автопарк з 80 лімузинів. А якщо машини державні, то й ремонтувати дороги нікому не цікаво, бо воно ж не своє. Куди їздити наш кошт чиновники не робить, і чи готові ми далі сплачувати їх шикарне життя? Ось про це далі в програмі. Гелендвагни, Поршкаєни, Лексуси і навіть у прямому сенсі танки. І всі вони як один поспішають ось за цей шлагбаум. Тут охорона, камери і, схоже, суворий фейс-контроль. Сюди пускають не всіх. Тільки-но подивіться, кого ж це охоронці змусили йти хиляти на своїх двох. Добрий день, на парковку. Ви не повірите, але це чи не найбільш таємнича парковка з-поміж усіх державних структур. Вона розташована у внутрішньому подвір'ї КМДА і наче навмисно повністю закрита від усіх зайвих очей. За час нашого стеження нас здивувала кількість Toyota Camry, які кожен день наче по графіку курсували у адміністрацію. Виявляється, за стінами КМДА є ще одна парковка для службових авто. Ось вона з висоти пташиного польоту. На наш запит адміністрація прозвітувала. У їхньому парку 84 автомобілі. Більшість з них – марки представницького класу Toyota Camry. Серед інших – Mercedes, Hyundai і навіть ЗАЗ десь завалявся. Кому ж належать усі ці машини? Виявляється, за кожним із департаментів, в залежності від його специфіки, закріплені кілька автомобілів з конкретними номерами. То, що працівнику адміністрації дозволили взяти машину, добро має дати голова або заступник відповідного департаменту. Вони зі своєї сторони контролюють цільове використання цього автомобіля, щоб він якраз не їздив там, як кажуть, там на дачі, десь за дачі, тому подобне. Біля першої години дня. Закритої парковки не поспішаючи виїжджає чорна Toyota з номерами 8022. Пізнаєте? Номера цієї автівки закріплені за конкретним чиновником, першим заступником керівника апарату виконавчого органу КМДА. Схоже, саме зараз він вирушає робити державні справи. Невже на задньому сидінні і справді Почтарьов Андрій Олександрович? І головне, куди ж прямує служебне авто? Мабуть, Андрій Олександрович їде на якусь важливу конференцію. Бо інакше б вже мав взяти своє авто. У нього, до речі, Hyundai Santa Fe. Або ж позичити у дружини Міні Купер. Але ось за мить машина під'їжджає до елітного столичного ресторану. Чиновник покидає авто і зникає за дверима закладу. На годиннику майже друга. Час обідати. Ще годину службова Camry слухняно чекає. Далі він покидає ресторан вже у компанії ось цього чоловіка. Вони разом застрибують у державну автівку і згодом зникають за тим же шлагбаумом адміністрації. Ось так просто, з легким вітерцем і клімат-контролем. Смачно попоїли. Це ісключено. А ось на задньому подвір'ї спостерігаємо, як водій готується на ще один дуже важливий службовий виїзд. Їдемо за ним. На задньому сидінні точно хтось є. Куди ж прямує вже ця машина? Як нам вдалося з'ясувати, закріплена автівка за ПАТ «Київміськбудом». Можливо, людина на задньому сидінні мчиться на якусь інспекцію. Але не встигли ми розігнатися, як Toyota миттєво повернула на парковку спортивного залу.
І не простого залу. Місячний абонемент у цей спортивний клуб коштує щонайменше 2000 доларів. А ось цей хайлендер возить перших заступників мера Кличка. Куди возить? У розпал робочого дня він везе когось з адміністрації ось у цей бізнес-центр. І зникає на закритому паркінгу. Чи не бізнес у бізнес-центрі поїхали робити зами Кличка? У мене є 2 заступника. 4 з яких вже місяць лежать в кабінеті міністрів. Ви не повірите, але наступні машини, за якими нам вдавалося прослідкувати, теж займалися своїми справами. Ось ця, наприклад, закріплена за управлінням контрольно-аналітичного забезпечення заступника мера Пліса Геннадія Володимировича. Чомусь замість своєї роботи забезпечувала пересування міста ось цієї жіночки з пакетами. А це вже підземний паркінг. Сюди після плідного робочого дня і з'їжджаються службові автівки. Обслуговує його комунальне підприємство АТП КМДА. Кілька років тому саме воно виграло тендер. Забезпечення використання транспорту для якісного обслуговування загальнодержавних заходів. І на все це щастя цього року виділили майже 21 мільйон гривень. І про ніяку закриту парковку тут не чули. Там зараз організували платну парковку, якщо раніше туди табу було, не можна було. Зараз, будь ласка, заїжджайте, платіть гроші. Добрий день, на парковку. Нас переконують, працівники зранку до вечора вирішують важливі справи на благо міста. А вони зі своєї сторони контролюють цільове використання цього автомобіля, щоб він якраз не їздив там, як кажуть, там на дачі, десь за дачі, тому подобне. В принципі, якщо да, там когось забрати з дня народження. Ні. Це ісключено. Вася, вигляді. Це Вася. Він вже довгий час обслуговує департамент інформаційно-комунікаційних технологій. А багато виїжджаєте за день? 100 кілометрів є? Є, найбільше. Більше того, автомобілів критично не вистачає. Контроль доволі жорсткий. Весь час нашого стеження автомобілі за день не виїжджали і 50 кілометрів, якщо і взагалі виїжджали за межі паркінгу. Оптимізація, економія, прежде всього. Дуже рідко таке буває, що автомобілі стоять. Але ж ті, хто б мали інспектувати використання службових авто, самі на них і їздять. Зручно ж, чи не так? Безпека руху і комфортність. До речі, нещодавно столична адміністрація оголосила тендер на закупівлю ще 15 автомобілів вартістю майже 8 мільйонів гривень. Ну, як вам? Як кажуть, там на дачі, десь за дачі, тому подобне.